Оскар і рожева пані – іронічна мелодрама, прем'єра якої відбулася цієї неділі у Мукачівському драматичному театрі. Лев Сомов, народний артист України та режисер-постановник, розповідає, що вони разом з артистами приїхали до Закарпаття на початку березня. І з тих пір поставили на сценах місцевих театрів не одну виставу. Нам вдалося привезти сюди свій колектив студентів Міжнародного університету і акторів театральної біржі. Більшість колективу, звичайно, оборонить нашу Україну, і тому ми тут в евакуації були, ми розбивалися, грали вистави для тих, хто переїхав з тих місць, де йдуть бої, і так надалі. Ми зіграли за 3 місяці 54 вистави тут, у театрі, в Хусті, в Ужгороді. Головного персонажа сьогоднішнього дійства – Оскара, смертельно хворого хлопчика, зіграв Станіслав Яжов, юний актор з Києва. Приїхали ми спочатку війни і намагалися влаштувати театральний процес тут. Я граю Оскара, це хлопчик, який захворів раком і намагається, помираючи, прожити повноцінне життя. Навіть у воєнний період мистецтво допомагає відволіктися, переконаний актор. Це дійсно допомагає і людям, і нам, тому що ми не зупинилися, ми все ж таки йдемо вперед і намагаємось робити світ кращий. За ці кілька місяців війни вони з командою вже неодноразово виступили на сценах театрів Мукачева, Ужгорода та Хуста. Коли переїхав на Закарпаття, я його дуже сильно полюбив. Мені набагато тут комфортніше, ніж в Києві, тому що там постійно метушня. А тут такі добрі люди, такі спокійні, все так гарно. Я не знаю, мені тут дуже подобається. Надзвичайно світла вистава, хоча і закінчується трагічно, проте показує глядачу, як любов до життя необхідна кожному з нас, особливо зараз. Це вистава про велику любов, про велику людяність. Це вистава про те, як треба жити. Основне завдання акторів – показати глядачам мудрість про вагу життя, яке людина так часто не вміє цінувати. Життя нам дають в борг. І життя – це такий безкоштовний подарунок. Ми навіть ніколи не замислюємося про це і не цінуємо. Завжди думаємо про якісь другорядні речі. Ми забуваємо, що поруч є люди, які нас люблять, яких ми любимо. Наприклад, всі кудись поспішають, всі зайняті якоюсь дріб'язковістю, повсякденністю. Кристина Мочаня – одна з представниць театральної династії. На її рахунку вже сотні вистав. Ця особлива. Сьогодні акторка стане рожевою пані. У мене дуже потужний партнер, не дивлячись на те, що йому 19 років, він молодий хлопчик. І я вчуся у нього теж, набираюся якогось опиту. Мені дуже, я його дуже полюбила, може, це мені допомагає якось, знаєте, коли є спілкування між партнерами, це дуже велика, така, можна сказати, потужна робота. І я дуже вдячна Льву Миколайовичу Сомову, який поставив цю виставу, який повірив в нас і в наш колектив. Ми дуже задоволені, ми працювали важко, але дуже цікаво. Артистів Закарпаття та всієї України об'єднала війна. Зараз вони спільними зусиллями, працюючи по 10-15 годин на добу, роблять це заради духовності людей, лікують зі сцени, адже мистецтво неумируще.